13 депутатів не проголосували у квітні жодного разу. Ще 40 народних обранців пропустили 90% голосувань. Впродовж місяця пропустили усі голосування Верховної Ради опоблоківці Вадим Рабінович та Євген Бакуліна. З позафракційних – Євген Мураєв, Дмитро Ярош, Костянтин Живаго, Сергій Клюєв, Олександр Онищенко, В'ячеслав Константіновський та Надія Савченко. З блоку Петра Порошенка – Віталій Чепиного та Петро Сабашук. Також представник «Волі народу» В'ячеслав Богуслаєв та радикал Юрій Богдан Шухевич. Попри пасивність, у голосуваннях чимало нардепів все ж заходили до Верховної Ради. Для прикладу, Вадим Рабінович у квітні жодного разу не проголосував. Комітет виборців України пропонує карати народних обранців за бездіяльність. Штрафувати не лише тих депутатів, які взагалі не приходять в Раду, але штрафувати тих, які приходять, але систематично не голосують. Бюджет України економить близько 3 мільйонів гривень на рік на депутатах-прогульниках. Заробітна плата за дні відсутності у парламенті без поважної причини не нараховується, розповідають у комітеті. Коли ми говоримо про депутатів, які приходять на засідання, але не голосують, то жодних санкцій за це наразі у Верховній Раді немає. Єдина відповідальність, яка стосується таких політиків, це відповідальність перед своїми виборцями.